Посилення українсько-турецького стратегічного партнерства у нинішній час надзвичайно важливе та необхідне. Про це після зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом заявив п'ятий президент України Петро Порошенко. Зустрілися вони в Анталії, де триває дипломатичний форум високого рівня під егідою президента Туреччини. Порошенко також мав розмову з міністром закордонних справ Туреччини. Петро Порошенко подякував турецькій стороні за розширення військово-технічного співробітництва, зокрема за постачання ударних безпілотників «Байрактар». Очільник «Європейської солідарності» прибув на форум разом із народними депутатами та лідерами кримсько-татарського народу Ахтемом Чийгозом та Мустафою Джемілєвим. Українська делегація розраховує під час форуму залучитися підтримкою та запросити іноземні держави на проведення Кримської платформи. Одним із перших завдань було забезпечити якнаймога більшу присутність іноземних держав під час проведення Кримської платформи. Ми започаткували цю ініціативу в 2016 році. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.